Це пластична хірургія. Нагадаю, зробили реконструкцію, підсилення фундаменту, бандаж, заміна другого поверху на більш легкі матеріали і дахи. Поки що ставте лайки авансом, у любому. У нас такі маячки стоять, от відтоді як схватився бетон під фундаментом повністю, такі маячки у нас скрізь, бо будинок був аварійний у нас, але ми його врятували. І бачите, скрізь аварійні маячки в нас. І цей будинок буде дуже гарний, незважаючи на всі ті дописи, коментарі, що все погано. З баби конфітку не зліпиш, ті дівку не зробиш, але з баби можна зробити дівку. Це чудеса, це пластична хірургія. Це пластична хірургія тільки у будівельному виконанні. Оце таке було файно, красиво і буде файно. До чого я веду? Веду до того, що є пластичні хірурги, а є судинні хірурги, а є будівельні хірурги. Тому що реконструкція, а ще й аварійних будівель – це найскладніша будівельна дисципліна. Найскладніше, тому що ти ніколи не знаєш, що тебе чекають. І правильно пишуть розумні люди коментарі, що я не хочу, я не то, що себе хвалю, але лише треба мати сміливість, щоб за таке братися. Є відео на каналі, який був будинок, коли я перший раз його побачив, який був він в печалі, і багато коментаторів писали, що це під знос. Але справжні будівельники писали, що це нормальне. Нормальна споруда і все з неї буде нормально. Ми зробили поясом, скріпили залізобетонним, верх буде каркасний, несучий бетонний, підсилили фундамент і далі побачите. Трохи сторісів. Що ж 20 минут пройшло, сторісів нема від Павла Васильовича. Я як сторіс зранку не випускаю, пишуть: «Оу, прораб, що ти захворів? Чи ти не можеш встати? Чи що ти?» Сторісі. Так, тут. Рехльостики, гашки є. Є, гашки є. Рист. Що скажеш тепер? Ти ж лучше знаєш.